літо продовжується відпускна кампанія, триває, а тому до співробітників безоплатної правової допомоги часто звертаються з питаннями щодо порядку надання і отримання відпусток. Чинним законодавством України передбачено наступні види відпусток. По-перше, це щорічні відпустки, яка включає основну відпустку і відпустку додаткову у зв'язку з роботою із шкідливими та важкими умовами праці, а також за особливий характер роботи. Наступний вид відпусток – це відпустка у зв'язку з навчанням, які надаються особам, які навчаються і яким необхідна відпустка від роботи для підготовки або для участі у іспитах. Крім того, законом про відпустки передбачено відпустки для підготовки та участі у змаганнях, соціальні відпустки, а також відпустки без збереження заробітної плати. Даний перелік відпусток є невичерпним, і за домовленістю між колективом і роботодавцем можуть встановлюватись інші види відпусток, які будуть відображатися або в колективному договорі, або в трудовому договорі, укладеному з працівником. Одразу хочу звернути увагу, що якщо ви працюєте не по трудовому договору, а по цивільно-правовому, тобто вас не було оформлено на роботу шляхом видачі наказу і внесення відповідного запису у трудову книжку, то ви не маєте права на відпустку. За загальним правилом, щорічна відпустка надається на підставі графіку відпусток, який складається до початку року з урахуванням інтересів як роботодавця, так і працівника. Крім того, звертаю увагу на те, що гроші, які належать працівникові за відпустку і заробітна плата, підлягає виплаті не пізніше, ніж за 3 дні до початку відпустки. Але поширено є інша практика, коли графік відпустки містить лише орієнтовні дати відпусток, а фактично відпустку працівник отримує після того, як напишуть відповідну заяву. Звертаю увагу, що передбачена відповідальність за ненадання відпусток протягом більше ніж 2 роки, а також за ненадання відпусток протягом року особам, які не досягли 18 років, а також особам, які мають право на додаткові відпустки за особливий характер праці і за роботу із шкідливими та важкими умовами праці. У випадку, якщо роботодавець з тих чи інших причин не надає вам законну відпустку, то ви можете звернутися до нього письмово, написавши 2 заяви. Перша заява про відпустку і наступна заява про те, щоб вони повідомили вам причини відмови вам у наданні відпустки. Обидві заяви я рекомендую направити цінним листом з описом вкладення на адресу роботодавця. У випадку, якщо не буде жодної реакції або відповідь буде негативна, ви маєте право звернутися до територіального підрозділу управління Держпраці по вашому регіону з відповідною скаргою. В свою чергу управління Держпраці здійснює перевірку на дотримання чинного законодавства під час надання відпусток вашим роботодавцям.